Підсумовуємо тиждень, що минає, говоримо про головні події останніх 7 днів. Мої вітання. Уже з 1 квітня українці, які хворіють на серцево-судинні захворювання, цукровий діабет та бронхіальну астму, будуть отримувати ліки безкоштовно. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман на засіданні Ради регіонального розвитку, якою розпочався у столиці цей тиждень. За словами прем'єра, такі зміни в системі охорони здоров'я мають забезпечити результат, який позначиться на тому, що українці менше хворітимуть і житимуть довше. Також глава уряду наголосив, що в Україні потрібно продовжувати реформу децентралізації влади. Прем'єр закликав місцеву владу забезпечити підтримку реформи на місцях, аби покращити економічний розвиток та якість життя людей. Із Ради регіонального розвитку повернулася наша Оля Тимоляк. Вона продовжить. 95% усіх доріг в Україні потребують ремонту. Таку цифру назвав міністр інфраструктури України. Цьогоріч у планах відновити 2000 кілометрів дорожнього покриття. Окрім того, реформуватимуть і «Укравтодор». Створюється дорожній фонд, в який будуть надходити акцизи з пального. І це буде цільове спрямування коштів. Вперше ми будемо мати нормальну ситуацію, коли кожен водій, який заправляє свій автомобіль, буде знати, що кожна копійка з цих грошей йде на дороги. В 2018 році це буде 50% від цих надходжень, 2019 – 85%, з 2020-го, я сподіваюся, назавжди 100%. Це номер один. Друге – це децентралізація «Укравтодору». 120 тисяч кілометрів доріг з 1 січня 2018 року переходять на муніципальний рівень, тобто області і нижче. Система ж охорони здоров'я в Україні повинна кардинально змінитись вже до 2020 року. Перший її етап впроваджуватимуть цьогоріч. Вже у липні цього року ми переходимо на зміну системи на первинній ланці, де пацієнти, громадяни вибирають свого первинного лікаря, підписують декларацію з лікарем, що вони будуть до нього або до неї ходити, і лікар буде отримувати кошти за кожного пацієнта, з яким вони мають підписану декларацію. Це є інша система фінансування. А пацієнти будуть розуміти, бо вже виписані, які послуги надані на первинній ланці, вони мають бути надані безкоштовно. А от українська школа кардинально новою буде вже наступного року, твердить міністр Лілія Гриневич. Одним із етапом впровадження реформи є створення опорних шкіл. Діти старшого віку шкільного навчаються в дуже маленьких школах. В школах, де один вчитель може викладати в сільських територіях 5-6 предметів. Зрозуміло, що в цих дітей немає якісного доступу до освіти. Цього року ми виділили 300 мільйонів гривень для закупівлі природничо-математичних кабінетів для опорних шкіл. 300 мільйонів гривень для об'єднаних територіальних громад, щоб покращити стан опорних шкіл. А ще 200 мільйонів гривень на шкільні автобуси. Говорили і про реформу децентралізації влади та її вплив на формування місцевих скарбниць. Місцеві бюджети зросли з 69 мільярдів в 2014 році до 147 мільярдів минулого року. Цього року мають вийти на показник в 170 мільярдів. Це означатиме зростання в 2,5 рази. Частка місцевих бюджетів в зведеному бюджеті країні також збільшилася і впритул наблизилася до 50%. Це ніколи не було за всю історію України. На Львівщині уже створено майже 30 об'єднаних територіальних громад. Процес об'єднання дає людям можливість реально долучатися до управління і дає відчуття господаря власному долі. Це найголовніше. Ну, а окрім того, це фінансовий ресурс, тому що по деяких бюджетах зростання є від 2 до 10 раз. А це, звичайно, дуже-дуже суттєво. До кінця року їхня кількість суттєво зміниться, адже місцеві громади самі ініціюють об'єднання територій. На сьогоднішній день до бюджету міської ради не поступає такий вид податку, як податок фізичних осіб. Він поступає до районного бюджету. При об'єднанні цей податок буде поступати до бюджету громади. Це немало, небагато, більше ніж 15 мільйонів гривень. Окрім того, фінансовому розвитку регіонів сприяють і міжнародні фінансові установи, такі як Європейський банк реконструкції та розвитку та Європейський інвестиційний банк. Ольга Тимоляк, про тиждень. Куди не подивися, там сміття. Сага про європейське місто і зовсім не європейські сміттєві вулиці продовжується. Ба більше, екологічна загроза нависла над освітніми та медичними закладами. У ратуші на початку тижня заявили, якщо ситуація зі сміттям у Львові не поліпшиться і не будуть надані майданчики для його вивезення, то міська влада не виключає введення надзвичайного стану. Однак це вирішуватимуть на рівні держави.
Зрештою, під час наради в обласній адміністрації сторони узгодили конкретні напрямки та полігони, які прийматимуть відходи зі Львова. Проте повністю очистити місто від сміття обіцяють не раніше середини наступного тижня. Віталій Гамадан розповість більше. Сміттєва блокада. Впродовж 2 тижнів перевізники вивозять зі Львова лише близько 250 тисяч тонн сміття щоденно. При тому, що містяни продукують удвічі більше, а решта, наголошують фахівці, накопичується. Буде наданий доступ до полігонів, будуть підписані договори з перевізниками, значить будемо зменшувати це накопичення. Якщо ситуація буде продовжуватись такою, як є зараз, що практично нема куди возити, мені важко прогнозувати ситуацію. Якщо комісія з надзвичайної ситуації міста Львова дасть таку оцінку, що треба вводити на надзвичайний стан в місті Львові, вона має звернутися до надзвичайної комісії ОДА, ті мають звернутися до надзвичайної комісії держави, і це вже повноваження надзвичайної комісії держави якомусь місті вводити на надзвичайний стан. Наразі спеціальні комісії розробляють стратегію, як зменшити кількість відходів на вулицях міста. У планах оптимізація господарських ринків, контроль великих підприємств та спеціальний режим на в'їздах до Львова. Якщо надзвичайної комісії вищого рівня буде прийнято рішення в зв'язку з погіршенням екологічної ситуації в місті Львові вчиняти будь-які дії там по обмеження чогось, в тому числі якогось там накопичення сміття на ринках продовольчих, тоді це можливо за рішенням надзвичайної комісії. Але мова йде про те, щоб приймати не просто закрити ринки, тобто я ще раз підкреслюю, мова йде про те, щоб вчиняти будь-які дії. Однак такі перспективи підприємців не тішать, а на ринках так взагалі навіть і думати про це не хочуть. Кажуть, свою позицію готові відстоювати, а сміття з території базару вивозять справно, адже мають угоди з перевізниками. Раз в 3 дні, раз на тиждень бувало, що вивозять сміття, але в нас проблем зі сміттям немає. В нас є свої сміттєві баки, які ми так трамбуємо то сміття. Ну, ми, звичайно, проти цього, щоб закривати ринки чи обмежувати роботу ринків, тому що ми зацікавлені, щоб ринок працював, щоб люди мали роботу. І так в нас безробіття зашкалює. Та окрім ринків та підприємств, у чиновників болить голова за навчальні заклади. Там теж переповнені баки, і це насамперед антисанітарія, запах, гризуни та комахи. Наразі у сміттєвій пасті перебуває кілька десятків шкіл та дитячих садочків. Найгірша ситуація з вивозом сміття – це є у навчальних закладах Франківського району. 19 майданчиків є перезавантажені. У Шевченківському і Залізничному районах по 13 навчальних закладів в одному і 13 навчальних закладів в іншому також є перезавантаженими. В цілому це 29 шкіл і 30 дошкільних навчальних закладів. А поки у ратуші думали, як вирішити проблему, відходи загрожували не лише своєю кількістю, а й додали вогню у вже і так гарячу тему. У центрі міста на вулиці Сянській у ніч на середу кучугури сміття одразу біля дитячого майданчику горіла так, наче вогнище на Івана Купала. В той час міський голова Львова запропонував оригінальну ідею щодо вирішення сміттєвої кризи – облаштувати резервне сміттєзвалище у Чорнобильській зоні відчуження. Місто саме не встані цю проблему вирішити, тому що львів'яни кожного дня продукують 600 тонн. Нащо займатися маніпуляціями? Відправив листа, не відправив листа, визначіть чіткі полігони, де можна вивозити. А якщо завтра, не дай Боже, станеться біда в якомусь великому місті? А Київ, який продукує 3 тисячі тонн відходів, що тоді їм робити? Моя пропозиція дуже проста. В Чорнобильській зоні зробити резервний полігон для країни, який має бути на екстремальні випадки. Що він працював? Я готовий це співфінансувати, як міський голова. А вже під завершення робочого тижня із гучними вигуками, плакатами в руках та сміттєвими контейнерами у ратуші відбулася чергова сесія міськради. Під стінами мерії знову зібралися мітингувальники. Більше того, активісти зорганізували виставу. Театральним видовищем молодики вимагали навести порядок зі сміттям у Львові. Щоб не воняло в місті Львові, тому що неможливо гуляти. Розумієте, якщо не вивозять сміття, відповідно від того портиться вода, і ми з вами її п'ємо. Як це? Тобто, щоб була чиста вода, щоб ми жили в чистому місці. Тим часом, за результатами засідання обласної комісії з питань надзвичайних ситуацій, зі Львова таки почали вивозити побутові відходи. Наразі усе накопичене сміття вивезуть на сміттєзвалище області. Обласна влада звернулася до власників полігону ТПВ Львівщини щодо розміщення львівського сміття, адже така угода була одноразова. Тож чиновники і далі шукатимуть на мапі місце для непотребу. Дуже б хотілося, щоб договори були більш тривалими. Тому що якщо розчистимо місто
за тиждень там, чи за який-то період, а що робити далі. Нема куди вести, якщо не буде підтримки, державної підтримки на виділення хоча б мінімальних лімітів по полігонах військової області України. До слова, вже з понеділка міський голова обіцяє скласти щотижневий план дій щодо подолання сміттєвої кризи та оприлюднити його. Віталій Гамадин, про тиждень. Протест чи вимушеність? З квітня майже всі категорії пільговиків платитимуть повну вартість за проїзд. Нововведення працюватиме на приміських та міжміських маршрутах в межах Львівщини. Обґрунтовують таке рішення недостатнім фінансуванням. За один рейс водії перевозять в середньому 10 пільговиків, за яких компенсації ніхто не оплачує, стверджують перевізники. Проте і пасажири, яких така новація стосується безпосередньо. То як бути, Марта Янко з'ясовувала. Скористатися пільгами на міжміські та приміські перевезення з 2 квітня можуть лише учасники бойових дій та інваліди першої групи. Решта платитимуть повну вартість проїзду. Сьогодні немає, напевно, жодної іншої галузі господарства в країні, де стільки би пільгових категорій, така би кількість населення мало право на пільги. Адже сьогодні ми вже про це говорили, 713 ця цифра була на минулий рік, 713 тисяч мешканців Львівської області користуються правом пільгового проїзду, тобто безоплатного фактично проїзду. Галина – пенсіонерка і часто користується приміським транспортом. Жінка нарікає, що не може сплачувати за проїзд у повному розмірі, адже пенсії ледь вистачає на життя. Хай піднімають пенсію тоді. А що, як я маю 1300 пенсій, то я що, проживу? Я ж не проживу тоді, ще і платити за все. Це автостанція «Північна». Вона є початковою зупинкою десятків автобусних напрямків. Пані Катерина працює касиром. Жінка розповідає, що за день через її касу проходить близько 400 пільговиків. Оформлення квитка для таких категорій населення займає значно більше часу. Ми кожне посвідчення перевіряємо, чи воно є дійсне, чи це не є копія. Бо копія має бути нотаріально завірена. То у нас це також забирає час. У водіїв стосовно таких нововведень думки різняться. Здебільшого всі задоволені, адже часто у салоні багато пільгових пасажирів і рейс виходить нерентабельним. А то може лишатися, а остальне зняти. Тяжко, не виходимо. Соляра дорога, все дорога. Мені все одно. Є пільгові, нема пільгових, всіх треба возити. Та не лише обмежити кількість пільговиків хочуть перевізники. Вихід із ситуації вбачають у виплаті державою адресної грошової допомоги. За підрахунками перевізників, за пілотним проєктом держава мала би надати пільговикам 600 мільйонів гривень на безкоштовний проїзд. Марта Янко, про тиждень. Цього року йому було б 62. Ігор Білозір – видатний український композитор, виконавець, засновник вокально-інструментального ансамблю «Ватра». Народився 24 березня 1955 року в Радехові на Львівщині. В п'ятницю до його могили, що на Личаківському кладовищі, прийшли колеги та представники громадськості. Принесли квіти, а хорова капела «Дударик» виконала кілька його пісень. Всі знають, які музиканти є не організовані, а в ньому був дар організувати. Біль нестерпний. 17 років немає Ігоря. Творчість його жива, дякуючи його побратимам і старій Ватрі. Наш святий обов'язок – берегти такі нездоланні таланти, які підняли рівень української пісні на дуже високий позем. А вже сьогодні у Львові відбулися заходи, присвячені пам'яті героя України В'ячеслава Чорновола. Вшанувати пам'ять загиблі лідера національно-визвольної боротьби українського народу прийшли до пам'ятника Чорноволу представники влади, громадськості, діячі та містяни. Поклали квіти та заспівали гімн. Сьогодні постать В'ячеслава Чорновола є беззаперечним для сприйняття, для поваги і для пошанування. Але ми повинні пам'ятати і ті дні, коли Чорновола не розуміли, коли з ним проводили дискусії і коли, власне, постать Чорновола викликала в багатьох людей неоднозначне трактування. Заслуга є, безумовно, дуже великою. На жаль, так сталося з причин об'єктивних чи суб'єктивних, що життя його обірвалося саме в той спосіб, як обірвалося. Ми шануємо його пам'ять, ми його пам'ятаємо і намагаємося якомога частіше керуватися все-таки його словами, його стилем життя. Якби В'ячеслава тоді не вбили, 18 років тому, якби він сьогодні ще працював у парламенті,
і парламент був би інший, і Україна була б інша. Була б абсолютно іншою. Не процвітала б корупція, як процвітає сьогодні. В'ячеслав міг утихомирювати, урезонювати отих наших крутих патріотів, які ходять у вишиванках, які ходять обмотані синьо-жовтими прапорами і роблять більше шкоди рідній державі, ніж роблять це відверті вороги із Москви. Окрім того, у неділю, 26 березня, у Львівській обласній філармонії відбудеться вечір пам'яті, присвячений В'ячеславу Чорноволу. Початок о 14:00. Нагадаю, у 2017 році виповнюється 80 років від дня народження видатного українського політика, голови Львівської обласної ради першого демократичного скликання, героя України В'ячеслава Чорновола. Львівська обласна рада проголосувала за проголошення цього року роком В'ячеслава Чорновола. А про інші не менш важливі події тижня, що минає, далі в огляді. В області мінімізували видатки та зменшили фактор тіньового бізнесу, зазначають фахівці. Всі закупівлі та конкурси реалізовували через систему «Прозоро». Також в регіоні працюють над розвитком села та кооперативного руху. Серед першочергових завдань – розвиток інфраструктури. Проте основні акценти все ж ставлять на залучення іноземного інвестора та відкриття вітчизняних підприємств. Обласні обранці виділили 11 мільйонів гривень на військове забезпечення Львівщини. А ще області діє спеціальна програма протидії тероризму. На Львівщині планують уникнути небезпеки і на автошляхах. Загалом на ремонт доріг області заклали більше 170 мільйонів гривень. Немалу суму виділили в області на підтримку освіти. Ще одна комплексна програма, яка цього тижня отримала добро від депутатів – культура. У Львові відкрили вікно життя для немовлят. Пункт, де матері можуть анонімно залишити новонароджену дитину, запрацював при міській дитячій клінічній лікарні на вулиці Пилипа Орлика. Вікно відчиняється ззовні, за ним спеціальний бокс. Після того, як воно зачиниться, чергові лікарі отримують звуковий сигнал і готові прийняти немовля. Для анонімності вікно відкрили у малолюдному місті і без жодних відеокамер. У Львові стартує капітальний ремонт вулиці Личаківської. Тут буде проведена реконструкція дорожнього покриття, заміна трамвайної колії, контактної мережі. На час ремонтних робіт громадський транспорт курсуватиме вулицею Некрасова у два боки, а приватний транспорт – Порепіна, Сагайдачного та Круп'ярський – теж у два боки. Щодо електротранспорту, то трамвай номер 10 не курсуватиме взагалі. Ремонтні роботи триватимуть орієнтовно 8 місяців. Майже десяток вихованців дитсадка на Львівщині потрапили в інфекційну лікарню. Усім діткам поставили діагноз гостра кишкова інфекція. Першого потерпілого, що ходив в дитсадок у зимній воді, госпіталізували ще 17 березня. Як розповідають медики, в дитини була підвищена температура, блювота, понос та загальна слабкість. Загалом до лікарні госпіталізували ще 6 вихованців цього садка. Наступний рік може стати роком відновлення культурних пам'яток, але для цього ще потрібно скласти кошторис, як для України загалом, так і для кожного міста, зокрема. Про це під час візиту до Львова повідомив міністр культури України Євген Нищук. Очільник міністерства представив нового керівника Львівської опери, ним став Василь Вовкун. У Львові презентували архіви ОУН, які пролежали в землі більше 60 років. Серед них багато раніше невідомої інформації про діяльність підпілля ОУН на території Хмельниччини. Архівні документи були заховані в бідоні. На нього й випадково натрапив мешканець Тернопільщини. Здебільшого серед знахідок є документи Служби безпеки ОУН. Львів'яни долучилися до Всесвітнього дня захисту лісу. Це міжнародне свято відзначають щорічно 21 березня в день весняного рівнодення. Він за традицією вважається першим днем весни і є символом нового життя та нових починань. Тому на Львівщині в міжнародний день лісів з'явилися молоді зелені насадження. У музеї Івана Франка визначилися з основним претендентом на посаду музейного кота. Тепер львів'янам пропонують долучитися до облаштування побуту нового співробітника. Відбирали жителя на конкурсній основі в соціальних мережах. Ім'я для кошеняти вибрали теж непросте. Зупинилися на кіт Мурлика. Саме так називався один з персонажів твору Франка «Лис Микита». Служба безпеки України відзначила 25-ту річницю з дня заснування. Урочистості відбулися в Львівському театрі опери та балету імені Соломії Крушельницької. На святкування працівники СБУ прийшли зі своїми сім'ями. Також прийшли дружини тих чоловіків, які зараз в зоні АТО. Основними своїми заслугами керівництво Служби безпеки вважає не лише діяльність співробітників на Сході, а й забезпечення спокою на Львівщині. Вони приносять весну. Цього тижня на Львівщину прилетіли лелеки.
В Україну щороку повертаються 25 тисяч цих птахів. Здавна їх в нас дуже поважають і вважається, що лелеки селяться лише біля добрих людей. А лелече гніздо на подвір'ї приносить щастя та добробут. Небайдужі люди щороку облаштовують для пернатих спеціальні решітки під гнізда. Такі плацдарми для домівок птахів як додаткова гарантія того, що гніздо лелеки не обвалиться і покоління пташенят вціліє. Пані Марія живе у селі Кулиничі майже 60 років. Жінка розповідає, що кожного року на електростовпі біля її будинку оселяється лелеча сім'я. Зазвичай в село птахи прилітають 25 березня. Щороку, щоб я знала, що я вже скоро 60 років тут, і вони щораз приїжджають. Нігде тут не виводять, тільки то в нас. Лелеки люблять гніздитися на високих опорах. Для комфортного та безпечного перебування лелек на Львівщині облаштовують спеціальні єврооселі. Це платформи, які убезпечують птахів від ураження струмом, а споживачів від перебою постачання електроенергії. Адже за рік крилаті складають від 100 кг до тонни гілля, а це створює неабияке навантаження на систему. Нові будинки для лелек монтують працівники Львівобленерго протягом осені, зими і березня кожного року. Власне, той час, коли лелек немає, коли вони відлітають у вирій. То, що сьогодні ми встановлювали, це вже одні з останніх цього року, тому що лелеки фактично вже за народними повір'ями не 19-го повертаються, але вони вже одразу до гнізд не летять, тому що ми маємо ще кілька днів, щоб ще кілька осель їм впорядкувати. Зазвичай лелечі родини радо оселяються у нових домівках. Адже на платформи переносять рештки старого гнізда, а на проводах монтують електроізоляційні трубки. Якщо вони відмовляються, тобто вже не прилітають на це дане гніздо, ми просто це гніздо демонтовуємо і ставимо на це місце, де лелека будує там своє. Ініціативу спорудження євроосель для лелек перейняли у Польщі. Загалом споруджують такі платформи з 2005 року. За цей час на Львівщині встановили більше 1300 безпечних домівок. Марта Янко, про тиждень. День особливих людей. В грудні 2011 року Генеральна асамблея оголосила 21 березня Всесвітнім днем людей зі синдромом Дауна. Цьогоріч відзначили 12-ту річницю під гаслом «Мій голос, моє співтовариство». Не залишилися байдужими до різноманітних тематичних акцій і львів'яни. Докладніше в сюжеті наших журналістів. Їх називають дітьми сонця, бо вони буквально випромінюють світло і любов. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожне 700 немовля у світі народжується із синдромом Дауна. Вони добродушні, життєрадісні і позитивні люди, самі охоче прагнуть спілкування. Саме такі сонячні діти зазвичай мають художній та музичний талант, артистичні здібності, схильність до поезії та спорту. Найулюбленіша справа ось цього молодого хлопця – читати книги. Як тільки увійшов до бібліотеки, одразу ж побіг обирати нову історію для читання. Найбільше йому до вподоби пригодницькі твори. Окрім того, юнак любить декламувати вірші. Довго я не хочу бити, істо вистербів, старшого питаю. У Всесвітній день людей із синдромом Дауна у Львові організували акцію «Умілі ручки». До неї долучилися майже півсотні діток різного віку. Робили ляльку-мотанку та творили свою аплікацію. По-перше, це соціалізація дитини. Він призвичається, що багато незнайомих йому людей. І, звичайно, що він для себе бере те, що він контакт знаходить швидше з іншою людиною. Це дуже важливо, що він в середовищі новому для себе. Це він впевнений, що себе почуває через це. Окрім того, у місті Лева презентували фільм про дітей із синдромом Дауна. Кінострічку відзняли в Одесі. Вона розповідає про сімох сонячних дітей, які вирішили здійснити звичну для нас, але таку важку для них прогулянку нічним містом. Один із героїв потрапив у нічний клуб, інша учасниця співала на сцені, а третя сходила на справжнє побачення. Для 13-річного Максима ця роль стала дебютом у кіно. Про свого героя розповідає із захватом. У мене подружка Настя. Я її люблю. Нашою метою було показати кожному глядачу, як вони живуть. Ми всі пропонуємо, я особисто пропоную дивитися на синдром Дауна не як на хворобу, а як на спосіб життя, і цей спосіб життя цих людей ми й показуємо. А ще цього тижня в місті Лева відбувся перший благочинний галицький бал. Джентльмени у класичних костюмах, леді у вечірніх сукнях. –
На благодійному заході вдалося зібрати більше 25 тисяч гривень. За ці кошти для діток із реабілітаційного центру, що в місті Борислав, придбають обладнання, яке допоможе відновити близько 70% уражених частин головного мозку. Завдяки обладнанню, яке ми хочемо отримати, це апарати для мікрополяризації головного мозку. Це стимуляція мозку низькими токами. Російські аналоги коштують близько 65 тисяч, значить, білоруські – 70 тисяч. Українських аналогів немає, китайські аналоги з низькими характеристиками вдвічі дешевші, але вони не практичні. У навчально-реабілітаційному центрі «Гармонія» навчаються, проживають та лікуються майже 100 дітей з різними порушеннями опорно-рухового апарату. Діти із синдромом Дауна, аутисти, хворі на ДЦП та неповносправні діти-сироти. Ірина Качмарик, Ольга Тимуляк. Про тиждень. І на цьому в мене все. Більше інформації на інтернет-порталі львів.тв. Я ж прощаюся з вами до понеділка. Бережіть себе та своїх близьких. Усіх вам гараздів. Одяг ведучих від фірмового магазину марки «Леся Українка».